сьогодні я приготую солодощі. Для приготування цукерків нам знадобляться 5 ложок, цукор, звичайно, цік. Якщо у вас немає зубочисток, які нам знадобляться, ви можете використати звичайні українські сірники. А також нам знадобиться одна миска і одна каструля. Отож, поїхали. Насипали 5 ложок цукру, а тепер виливаємо наш сік до такої середньої за густотою консистенції. Щоб цукор був не дуже густим і не дуже рідким. Все, тепер включаємо плитку. Ось цю жижу, яка в нас зараз вийшла, виливаємо в каструлю. Я думаю, що наша рідина вже готова. Ми можемо їмувати наші формочки. Мастимо ложки маслом, щоб цукерки не прилипали. Беремо і потрошку доливаємо це все діло сюди. І беремо зубочистки, кладемо їх так. Мої цукерки вже готові. Зараз ми знімаємо ось результат. Ось інші результат, інші поламалися. Насправді будьте дуже обережними, якщо ви робитимете цукерки в домашніх умовах, от вибуває такий от результат. Бо вони всі приліпають. Тепер наше відео ви можете переглянути в групі «Український Artface». Вам був Дмитро Апетитний. Готуйте та експериментуйте.